Приветствую вас, уважаемые коллеги, в себе на канале. Сегодня я вам расскажу, как я купував книжку себе в коллекцию «Инструкции по эксплуатации Volkswagen T3». Вот эта книжка, она лежит по центру. Ой, горечко, а не книжка. По порядку. Находю на OLX объявление, продается книжка. Внешний вид вот такой вот. Ой, вот такой. Сейчас трохи приближу, чтобы виднее было. Ну, думаю, ладно. Ціна велика, як для такої книжки. Пишу дядькові то сьо, скинь мені фотографію книжки лучше, бо там щось погане. Він мені скидає фотографію книжки, каже, вона в хорошому состоянні, там тільки палітурка трошечки зношена. Я йому скидаю скріншоти з його фотографії, що угли загнуті. Та ну, щось таке. Пишу йому, скинь ціну трохи. День чи два дні ми з ним торгувалися, трохи він скинув, але все одно ціна, як по мені, то великовата. Ай. Каже, книжка в хорошому состоянні. Отличніше состояние, що тут сказати. Дальше вже все, наче на ціні зійшлися, все хорошо. Пишу же, ось мій адрес, пишу йому нова почта, фамілія, ім'я, отчество, телефон, всі діла. Давай же відправляй. Ответ. Не відправлю. Давай предоплату за доставку. Я кажу, нічого собі. Вот это поворот. Кажу, ні, нічого не дам. І він випадає на мороз. Два дні був на морозі. Кстати, ось розход з дізелем CS 1.6. 9 літрів, 7,7 чогось на 5 ступки. А то розказують 6 літрів. Ну ладно, о чому то я? Ах, да. Все одно каже, ні, я не відправлю. Вже вам не вивідав мої дані. Не відправлю. Давай OLX доставкой. А в мене там прикол такий, що раніше OLX доставка на сніжки вона не йшла. І так виходить, що не вийшло мене відправляти. Я вже кажу, ладно, попробую зараз оформити. Оформляю OLX доставку, виходить. Ну, оплата не карточкою, а налічманом. Ну, ладно. Я ж не проти, хай буде налічманом. Добре. І, значить, жду ж підтвердження. Пишу дядькові, я оформив. Проходить день, проходить другий. Пишу, ну, ви ж підтвердіть OLX доставку. Потом на следующий день, по-моему, не буду утверждать точно, пикнуло, что OLX доставка подтверждена. Слава Богу. Потом два дня ще дядько нес книжку до отделения новой почты. Потом она мне ехала. Потом она лежала в райцентре два дня. Никак не могла выехать до моего села, бо у нас определенные дни выдачи. Вот я сегодня ее забрал. Так от розірвав, подивився, ну вона, слава Богу. Приїжджаю додому, мамка каже, давай же ж покажи, яка ж там книжка, вона ж там ета, чиста, красива. Відкриваємо її, а тут от таке. Тут от таке. І Еліксон присилає, оцініть людину. Як мені його оцінити? От якими словами можна оцінити такого продавця, який продає отаке за стоїмость отакої книжки? Отакої от. Білосніжної книжки. Навіть дорожче за неї. І мамою клянусь, вона чиста, вона хороша, вона ніде нічого. Ну, от отак от. Трохи я це діло отак от погортав. Ну, в общем, чертах дає понімання про машину, про те, що там в неї, де і як. Ну, от мені дуже подобається оця книжка Петерградовська. І ще мені ось оця зелененька книжка дуже подобається. Оця синя, вона слабенька, вона як отака, примірно, по наповненню. Ну, ще каталог. Каталог – це просто клас. Хоча теж я з ним сьогодні поподобався, поки розібрався, як кріпити ремні безпечності на середньому ряді сидіння. Так, зараз я його роблю. Про то будуть віддільні відео. В общем, займаюся потроху під настроєння. Слава Богу, маю багато вільного часу, то можна зайнятися тим, про що я мечтав годами, коли я на роботі був по 12 годин зміни. То тепер можна зайнятися любимим ділом.
В общем, така от книжка. В принципі, полистати, подивитися можна. Якщо б не було оцих других книжок, то, в принципі, ну да, почитав, подивився. Ну, так от якісь там графіки, то да сьо, головні фари. Ну, в оцих книжках, в цій особливо інформації набагато більше. О, от я кінець уже долистав, в ній тут 100 з чим-то, 120 з чим-то листків. Да, особливо в кінці тут таке. Ну, в общем, так, ага. От печатано Верес, ліцензія Такато, Гродно, Леніна, тираж 500 екземплярів. Інтересно, звісно. Ну, ексклюзив. Зато ексклюзив. Що ти тут скажеш? Отак от дядя Коля купував собі книжку. Я не скажу, що я сильно розстроєний. Просто неприємно, коли людина каже, що вона в ідеальному стані, а там от такое. Ну, тим не мені. Мир не без добрих людей. Спасибо їм. Спасибо тим, хто мені допомагає. Я думаю, ще буде допомагати. І я людям допомагаю. І поток добра нельзя переривати. На цьому все. Всім спасибо за внимание. До нових встреч. Відеоматеріалу снято вже багато. Треба тільки сідати його і монтувати. Ну, а поскольку і паралельно машина робиться, то трошки з цим ділом буксую. Ну, нічого. Далі буде інтересно. Всім миру, добра, удачі і щастя. Всього самого найкращого.